Плюс одна станція метро, але не нова. У столиці знову відкриють станцію Дніпро. Вона, нагадаю, не працювала від початку повномасштабного вторгнення. В адміністрації Київського метрополітену нагадують, що станція наземна, тож на час повітряних тривог буде зачинена. А як щодо закритої підземної ділянки столичного метро? Коли можуть відкрити і в якому вона стані? Про це буду говорити з Максимом Бахматовим, головою та засновником Офісу трансформації. Вітаю вас, пане Максиме, слава Україні! Вітання, друзі, героям слава, ради всіх бачити і чути. Перш за все, хочу розпитати, що вам відомо на тепер про стан закритої ділянки синьої гілки метро у столиці, на якому етапі ремонтні роботи? Перше, хочу сказати, що ця ділянка була аварійною ще у 70-х роках, коли починалося будівництво цієї станції. Там була трагедія, дві людини загинули у 80-х роках під час будівництва. Отже, всі знали, що ця ділянка проблемна. Всі розуміли, що це небезпечна ділянка. Її відкрили 13 років тому. Отже, нинішня влада мала би опікуватися цією аварійною ділянкою небезпечною 10 років. Контролювати, робити заміри, робити аналітику, ставити камери, ставити спеціальне дослідження, запрошувати експертів. Щоб ми за 10 років подивилися, скільки раз місцева влада повідомляла киян, що можуть бути питання, що треба придбати автомобіль, може самокат. Тому що зараз, під час того, і коли закрита ця ділянка, кияни мають платити 1000 гривень за таксі від метро Лебідської на Голосіїва, тому що під час тривоги комунальний транспорт не працює в Києві. На цій площі збираються сотні людей, що чекають маршруток, які працюють, і таксі по 1000 гривень. З урахуванням цього, що ми не розуміємо глибину проблематики, нагадаю, що за 10 років не відкрита жодної станції метро. Метро на Мангарадер не побудовано, а вкрадено 217 мільйонів гривень відсотків, які були нараховані на гроші, які були проплачені. Ніхто не може вам сказати, коли буде закінчена повна реконструкція аварійної станції. Там всього 27 метрів, але вони будуть, як я вже і казав декілька місяців тому, повністю перебудовувати весь тунель. Але скільки то часу і чи є гроші у Києва на це, ніхто не знає. Бо Київ в цьому бюджеті гроші на реконструкцію цієї ділянки не виділяв. Аварійний фонд не виділявся на це. Кияни, близько 400 тисяч людей, залишаються без метрополітена і зі стоячим комунальним транспортом під час тривоги. Загрози затоплення метро не існує, це брехня. Це так Віталій Кличко на минулому тижні відповів на закиди експертів про незадовільний стан підземки. І частина депутатів у Київраді засуджують колег за поширення такої інформації, яка нібито потурає ворогу. На вашу думку, на чиєму боці правда? От якщо коротко. Ворогу потурає київська влада, яка за 10 років і 500 мільярдів гривень не змогла побудувати жодної станції метро. І не зробила реконструкцію червоної гілки метро, яку побудували ще в 49-му році. В 1949 році. Чи є там підтоплення, чи нема, ми не знаємо, бо метрополітен – режимний об'єкт. І туди не допускають експертів. Влада київська сама себе перевіряє, сама себе призначає і сама розходує оці 500 мільярдів гривень. От така відповідь, друзі. І Деміївка, тому підтвердження, що влада імпотентна і допустила закриття ключової гілки метрополітену. А хто має відповідати за це недбайство? Тому що одні на інших переводять стрілки, всі згадують попередників. Друзі, 10 років нинішній мер Кличко при владі, я йому персонально відповідаю і несе відповідальність за хаос в столиці мер Кличко. Бо якщо не мер Кличко, уявимо собі, то хто ж відповідальний? Дядя Вася якийсь? Ну це ж неправильно, правильно? Ну мер обраний, голова КМДА призначений, нехай несе відповідальність. В нього найбільший бюджет в Україні після військового, що ви розуміли, найбільший. І інше питання. Ви згадали громадський транспорт, який дійсно стоїть, його пустили на закритій ділянці, але коли тривога і люди стоять натовпом там на зупинках. Але альтернатива – це маршрутки.
Але, тим не менш, жителям Києва не один рік обіцяють прибрати з вулиць старі маршрутки. Результатів нуль. Перевізників навіть не хочуть зобов'язувати встановлювати валідатори. Як ви дивитеся на цю проблему? Ця проблема вартістю 4 мільярда гривень брудного кешу, готівки, які отримують маршрутчики, водячі киян по 15 гривень під час тривог. Нагадаю, що безготівковий розрахунок можливий у Вінниці, можливий у Луцьку, можливий у Житомирі, а у Києві чомусь неможливий. Тому що київська влада продовжує отримати хабарі. І нещодавно був затриманий заступник керівника департаменту транспорту мерії Києва у хабарі $300 тисяч США. Саме за розподіл усіх маршрутів. Тому що коли є можливість вкрасти, заробити 4 мільярди гривень, то, звичайно, киянам не дається можливість безготівкової оплати, тому що все можна буде перевірити і платити податки будуть змушені маршрутчики. І саме тому зупиняється транспорт, щоб маршрутчики заробляли більше, і на тому наживалися київські комунальні корупційні чиновники. І це вже відбувається 10 років. Нема стратегії транспорту, яка була подарована Світовим банком і не використовується досі за 10 років. Київська влада не може її опрацювати, бо в неї, як то кажуть, лапки і 500 мільярдів гривень бюджету. Я вам дякую, пане Максиме, за ваші відповіді. Це був Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації.